Вже близько року часу ми плідно працюємо з Міністерством економіки, також з Міністерством інфраструктури, для того, щоб Тернопіль взяв участь в загальноукраїнському проєкті, який називається «Міський громадський транспорт України». Ми попали в цей проєкт, буквально в суботу отримали підтвердження з Міністерства економіки, що ми маємо можливість ще до кінця цього року підписати попередні угоди з банком. Умови, звичайно, дуже лояльні. Сьогодні практично нереально знайти коштів на такі довгі терміни під такі відсотки, тому я дякую депутатам за підтримку. Сподіваюся, що нам вдасться ближчим часом цю угоду підписати і вже в 2020 році оголосити тендер, провести тендерні закупівлі і запустити цей новий громадський транспорт на нашу мережу.